Так, повиносили абсолютно всю техніку, всі там якісь речі, які були більш-менш цінні. Навіть мій мікрофон хотіли винести, але десь по дорозі його загубили, і потім наші вже його занесли назад. Тобто якось так вони виходили, що це було, мабуть, в них в руках, і десь загубився мій мікрофон, і вони його повернули потім наші. Не знаю, ну це дуже жорстко. Тобто навіть забрали колонку, яка ну важила, мабуть, кілограм 30, я не знаю. Ого. Ну тобто величезно, да, потужна. Я не знаю взагалі, що у людей в голові. Ну, мені не важко, не жалко речей. Мені, знаєш, дуже неприємно те, що тепер ти ніколи не будеш в цьому домі, як ну як в себе вдома. Ну, почуватися спокійно, тобто не буде такого більше. По-перше, відчуття, що туди вдерлись, і в твій дім, якось в твою фортецю, знаєш, зайшли, тебе якось принизили цим, що вони реально зайшли, там все перепотрошили.